Овен, коло вас відбувається набагато більше подій, ніж ви підозрювали, особливо в домашній обстановці. Зараз вдалий час для того, щоб вивчити ці речі більш уважно і з'ясувати, чи зможете ви знайти нові ключі до їх розуміння. Тілець. Ви сильно зацікавились однією новою темою або персоною, про які вам слід дізнатися якомога більше. Цілком можливо, що саме сьогодні ви відкриєте в них такі глибини, які почнуть нову главу в вашому житті. Близнюки. В даний момент ви налаштовані набагато серйозніше, ніж зазвичай, хоча навіть самі не розумієте чому. Направте цю енергію на ті робочі проекти або домашні турботи, які ви довгий час відкладали на потім. Зараз ваші дії будуть набагато продуктивніші. Рак. Сьогодні ви будете буквально світитися зсередини, настільки сильною стане ваша енергетика. Так що це найсприятливіший час для того, щоб залучити необхідну вам персону. Лев. Ви повністю охоплені своєю недавньою мрією або амбітними планами. У будь-якому випадку вам знадобиться докласти додаткових зусиль, щоб опуститися з небес на землю. З іншого боку, навколишня дійсність може і почекати. Діва. У цей день ваші дружні почуття посиляться, так що зі своїми приятелями ви зумієте сьогодні гори перевернути. Складіть разом плани про те, що б ви хотіли зробити в найближчому майбутньому. Терези. Вам слід зосередитись на завданнях, які забирають у вас денні години. Ви здатні добитися великих успіхів, і сьогодні якраз відповідний день для того, щоб зробити перший крок. Скорпіон. Ваш гарний настрій робить вас більш сприйнятливим до тих людей, які прагнуть зловжити вашою доброю вдачею, проте у них нічого не вийде. Тому постарайтеся не закриватися для інших людей, якщо ви можете допомогти їм. Стрілець. Вам слід переконатися в тому, що ви дивитесь прямо в очі проблемам, які можуть виникнути у вас на шляху. Це може буде не так-то й легко зробити. Можливо, знадобиться трохи більше часу, ніж ви припускали, щоб розібратися в їх суті і причинах. Козиріг. Ви повністю зосереджені на якійсь великій і важливій для вас справі, настільки сильно, що іншим аспектам ви абсолютно перестанете приділяти увагу. Але нічого страшного, ви зумієте повернутися до них дещо пізніше. Водолій. Постарайтеся стати сьогодні корисним для оточуючих вас людей. Може бути, це буде добровільна участь у благодійних проєктах або звичайна допомога своїм друзям або колегам, які потрапили в скрутне становище. Для вас такі дії не будуть обтяжливими. Риби. Не дозволяйте нікому підштовхувати вас до тих дій, до яких ви ще не готові. Наймовірніше, ви відчуваєте себе прекрасно і при наявному стані речей. Ви повинні самі дати зрозуміти, коли хочете зробити наступний рішучий крок. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе на все добре.